Інтерес. Які дошки потрібно мати для просування власного товару? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Давайте прояснимо це питання і відповідь така. Маємо мати три типи дошок. Тільки власні дошки зі своїм товаром, це на першому місці. На другому місці дошки по інтересам вашої цільової аудиторії. І на третьому місці групові дошки, де вже люди продають подібні товари, і на яку дошку ви можете зробити репост вашого піна, щоб збільшити охват по вашому піну. Розміщувати дошки такі в своєму аккаунті потрібно спочатку свої. Потім для цільової аудиторії за інтересами, а потім групові, групові дошки, куди вас вже додали, куди ви можете робити свій репост свого піна. Друзі, які бувають помилки по цьому? Помилка одна із головних, те, що ви формуєте свої дошки таким чином, що коли заходиш до вас на аккаунт, дуже важко серед усіх дошок виділити і зрозуміти, який товар ви продаєте. Тобто на першому місці мають стояти власні дошки з вашим товаром. За кордоном в США є магазини, які роблять на Pinterest, і люди звикли швидко знаходити ті товари, які їх цікавлять. Отже, три типи дошок. Власні, тільки за своїм товаром, по інтересам вашої цільової аудиторії та групові дошки, де ви можете робити репост на ці дошки. А друзі, якщо вам щось незрозуміло під відео, напишіть ваше запитання. Якщо вам щось цікаво більше про а, Pinterest, в моєму etsy магазині є книги про Pinterest і української, і російської. Є Pinterest перші кроки, є шаблони, як створювати піни, є дошки групові. Заходьте до мого etsy магазину, посилання під відео залишу. З вами Вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!